як ви думаєте, от як хлопці заспівають цю пісню, він мене покличе заміж? З тобою хоч на край землі, а ти казав, мушка, з краю не впади. Забери мене, забери, дай мені цю силу, силу кохання, дай мені. З тобою хоч на край землі, а ти казав, мушка, з краю не впади. Забери мене, забери, дай мені цю силу, силу кохання, дай мені. Після така пісня. Супер? Супер пісня, супер. О, ну, треба знати його наміри. Його наміри. Може бути несерйозний, так? Да? Знаєте, що ви його спитаєте, психологи, кажуть, треба так от нічого не запитати. Про що ти мрієш? Про що ти мрієш? Вони ж не розумієте, що у вас подвох такий. Ага. Ага, там то ви її розкриваєте. Я мрію, щоб ти була моя кохана, я мрію, то-то-то. І зараз оприділити його порядочності, його цілі в житті, його все. От, дуже-дуже, ну, вона дуже откровенна. Да, я знаю, я ж таку спеціально написала відверту пісню, щоб... Дуже гарна. Дякую. Така щира, така сердечна. Дякую, і в очі. Дякую. Що і в Ютубі є. Бо скоро буде ця пісня в Ютубі. Може, вам цікаво буде, то... А дайте мені якось сюди...